Тенісом з 5 років займається Олександра Янчук. Сьогодні разом із батьком Олександром Янчуком вона бере участь у сімейному змаганні. Захід благодійний. Ми завжди доєднуємося до будь-яких спортивних заходів, які проводить наша школа. А так як це ще й благодійний захід, допомогти нашій армії, нашим ЗСУ, ми тільки за. Буду зі старшою грати. Менше теж грає в теніс, тому що ціль дуже хороша. Збираємо гроші на дрони. 3-й рік поспіль проводять такі сімейні змагання. Цьогоріч учасники донатять гроші на купівлю дрона для Збройних сил України, розповідає директорка дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Олеся Закуренко. В принципі, фіксованої не було, але від 200 гривень кожен учасник мав можливість задонатити. Разом з волонтерами Поділля поставили собі таку ціль – придбати хоча б один дрон. Ми хочемо його підписати. Грають у теніс парами – один з батьків та дитина. Їх на змаганні розподілили на 2 категорії – до 10 років та до 12. Сьогодні беруть участь вихованці спортивної школи. Переможців та призерів нагородять, зокрема, кубками, медалями і подарунками. Є подарункові сертифікати, в нас долучаються спонсори. При реєстрації кожен учасник отримає іменний браслет, якщо він допомагає Збройним силам України. Першу гру разом із батьком виграв вже призер чемпіонату України з тенісу Олексій Гайващук. Каже, сьогодні буде ще кілька ігор попереду, поки остаточно визначать переможців. Хлопець вирішив доєднатися до благодійного заходу. Можливо, для наших Збройних сил вони збирають гроші на дрони, щоб наші захисники могли обороняти нашу Україну і ми могли проводити такі благодійні турніри. Ми завжди стараємося допомогти, в крайній мірі я завжди допомагаю нашим захисникам. Я не кажу, що я волонтер, але я так само донатую постійно на ЗСУ. Також в межах заходу проводять майстер-клас для тих, хто ще не вміє грати в теніс. На нього зареєструвалося 10 пар. Вони також могли вносити гроші на збір. Стараємося попасти в квадрат. Стараємося сильно не бити. Олеся Закуренко розповіла, раніше вже проводили подібні благодійні заходи. Тоді вдалося купити автівку для Збройних сил України. Сьогодні на купівлю дрона зібрали 10 000 гривень. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.